1700 старовинних реліквій Перу повернулися на батьківщину. Всі вони колись були вивезені з країни на різних підставах або ж просто викрадені. Фахівці виконали величезну роботу, шукаючи артефакти по всьому світу. Більшість реліквій повернулися з країн Латинської Америки, Сполучених Штатів, Великої Британії та Австралії. Серед знайденого – посуд, картини та інші матеріальні пам'ятки цивілізації, які існували у Перу задовго до іспанського вторгнення.